Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Удари дронами та артилерією. Російська армія протягом доби атакувала прибережні громади Миколаївщини. Боржників більше, ніж до війни. Чому у Миколаєві люди не сплачують борги ОСББ, розкажемо у випуску. Російські війська 18 лютого тричі завдали артилерійських обстрілів по населених пунктах Куцурубської громади Миколаївського району. Загиблих та поранених немає, про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Того ж дня об 11:44 удари з артилерії зафіксували по місту Очаків Очаківської громади. Поранених людей немає, йдеться у повідомленні військової адміністрації. Крім того, 18 лютого о 10:03 та 13:05 армія Російської Федерації спрямувала FPV-дрони по акваторії Очаківської та Куцурубської громад. О 12:56 акваторія Очаківської громади зазнала артилерійського обстрілу. Внаслідок військових атак травмованих людей немає, повідомили у Миколаївській обласній військовій адміністрації. Станом на 19 лютого у Баштанському районі Миколаївщини власники пошкодженого майна внаслідок російської агресії отримали 687 грошових сертифікатів за програмою «Є-відновлення» на загальну суму 58 698 000 гривень. Про це під час брифінгу повідомив Владислав Дмитрів, начальник Баштанської районної військової адміністрації. 53 жителі району, у кого повністю зруйновані будинки, отримали сертифікати на придбання житла. 25 заявок отримали відмову через відсутність необхідної документації. Там, де знищено повністю майно і знищено житло, переважно це приватний сектор, це ми працюємо по 600-й постанові Кабінету міністрів. На сьогодні у нас вже отримано сертифікатів 53, пошкоджено всього 117, на загальну суму 69 258 000 гривень. Ця робота триває, з головами АТГ, щоб попередньо в минулому році були передбачені програми соціально-економічного розвитку, або програма «Турбота», проведена коштів саме тій категорії людей, яка найбільше потребує. Не всі можуть сьогодні дозволити собі відновити достатньо швидко документи, тому що це процедура, по-перше, не швидка, а друге, вона ще й достатньо фінансово затратна. Жителька Людмила понад 30 років живе в Інгульському районі Миколаєва. Працює бухгалтером в об'єднанні співвласників багатоквартирного будинку. Говорить, є щонайменше 10-20 боржників. Найбільша сума становить понад 10 тисяч гривень з однієї квартири, каже жінка. Борги в нас є, дуже великі. Ось тільки що прийшов клієнт один. Не платить, вже більше 6 тисяч. І сказав, я платити не буду. Ну, послугами користуються водою, теплом, каналізацією, водою. Це ж робимо ми за власні кошти. Голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Свірідова 7 та Херсонське шосе 48 Євген Корольков розповідає, через скасування мораторію кількість боржників не зменшилася. Якщо б боржників не було б, то ми б робили, не знаю, в 2-3 рази більше, ніж робимо зараз. Наприклад, зараз у нашого будинку у одного там майже 140 тисяч борг, у іншого майже 90 тисяч борг у співмешканців. Такого до війни, звісно, ніколи не було, такого високого боргу. Зараз в нас 5,90 та 5,50 на різних будинках, це дуже мало. І тому на найближчих загальних зборах буду підіймати це питання, щоб підвищувати внески за один квадратний метр. За словами голови ОСББ, люди, які перебувають за межами України або в інших містах, мають сплачувати послуги, адже накопичуватиметься борг. Якщо людина не хоче платити, то ми вже пишемо спочатку претензію, відправляємо офіційно через Укрпошту претензію, де вказуємо, що в тебе є борг, повинні його сплатити, треба щось з цим робити. Якщо людина не реагує, то ми вже пишемо ще одного листа попереджувального і пишемо позов до суду. Якщо мешканці будинків не сплачують борги, представники об'єднання співвласників багатоквартирного будинку мають право подати позов до суду, каже адвокат Андрій Сеченко. Компанія повинна здійснити заходи щодо належного сповіщення громадян
ті, які мають заборгованість, про необхідність сплати боргу перед тим, як вживати дії по стягненню відповідного боргу. Конституція проголошує, що власність зобов'язує і зобов'язує в тому числі утримувати таке майно і здійснювати необхідні платежі і збори. Тому незалежно від того, за кордоном громадяни чи не за кордоном, вони всі власність зобов'язані утримувати. Нарахування пені може здійснюватися за рішенням суду. Якщо заборгованість за комунальні послуги співмірна із вартістю квартири, держава має право відбирати житло, розповідає адвокат. Кабмін скасував вже мораторій на нарахування пені та санкцій за спожиту теплову енергію. Тому на даний час дійсно ті боржники, які мають заборгованість, повинні або сплачувати за той борг, який вже виник, або вирішувати питання щодо реструктуризації вказаного боргу. Тому що в іншому випадку борг буде все одно накопичуватися. Всі роботи виконуються із щомісячних внесків співвласників будинків, говорить Євген Корольков. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.